Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса тисячки, назва культури, в нашому випадку це буряк столовий бікорез. Також зазначено, що дане насіння є прецизійним, та фракція «Насіння оброблено». З іншої сторони упаковки зазначена інформація від постачальника на декількох мовах та фотозображення застереження. З боку упаковки зазначений кінцевий термін використання. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.